15 років за зраду. Коригувальник ворожого вогню, якого затримали у Дніпрі, проведе за ґратами 15 років. Зловмисник з групою колаборантів коригували російські ракетні удари по місту, а потім звітували агресору про наслідки ворожих атак. Для прикриття розвідувально-підривної діяльності резидент воєнної розвідки РФ використовував свій статус співзасновника однієї з місцевих громадських організацій. Однак це не допомогло. Зловмисника та 6 учасників його групи було затримано у результаті спецоперації СБУ. Головою злочинного угруповання є місцевий житель, який ще на початку повномасштабного вторгнення був завербований кадровим співробітником воєнної розвідки країни-агресора. Тоді він отримав завдання сформувати власну агентурну мережу і перейти в режим очікування. Навесні 2022 року ворожа група приступила до збору інформації про місце знаходження і технічний стан ключових об'єктів критичної інфраструктури регіону. Резидент передавав отримані від своїх інформаторів розвіддані напряму своєму куратору з російського ГРУ через анонімні месенджери. На підставі зібраних доказів ворожого поплічника визнано винним.